Аеропорт Бориспіль. Головні повітряні ворота країни. Лише торік звідси вилетіли і прилетіли понад 10 мільйонів пасажирів. Звісно, і бюджет цього гіганту гігантський. Суми тендерів сягають мільярдів гривень. Втім, як ми виявили, не всі закупівлі є прозорими. Сумнівні закупівлі аеропорту Бориспіль. Тут можуть бути і можливості для шахрайства. Чому на дитячий майданчик хочуть витратити майже 4 мільйони гривень з державного бюджету? Знаєте, що є прес-служба? Хто встановлює непрозорі правила для публічних аукціонів? Всі наші попитки яким-то образом хоча б предложити Борисполю наше обладнання оканчувались повним крахом. Дивіться сьогодні в ексклюзивному розслідуванні «Стоп корупції». Що таке дитячий майданчик? Насамперед, це місце активного відпочинку дітей. Втім, через підвищені норми безпеки усі ці гірки та гойдалки коштують дуже дорого. На своїх маленьких пасажирів аеропорт Бориспіль готовий витратити мільйони. Втім, про розваги там майже не йдеться. Ось цей тендер на сайті закупівель «Прозоро» під назвою «Дитячий майданчик» стартував 11 серпня. І зверніть увагу, що пунктів, які безпосередньо стосуються дітей, усього два. Ось ці дві пірамідки та 6 слонів. Решта – це просто меблі, пуфики, дивани, крісла і шафи для взуття. А тепер зверніть увагу на цю цифру – майже 4 мільйони гривень. А все тому, що за гроші українських платників податків хочуть придбати елітні швейцарські та датські меблі. Звісно, ціна на меблі у кожного постачальника може бути своя. Але ось ми знайшли сторінку інтернет-магазину, який спеціалізується на меблях. Ми бачимо схожий пуф, вказаний у тендері швейцарської фірми. Його вартість – 615 євро, а це 20 тисяч гривень. А утім, економити гроші в аеропорту навіть не планували. Можливо, саме тому державне підприємство обирає не вітчизняних, а дорогих закордонних постачальників. А скільки ж дійсно можна на цьому зекономити, ми покажемо на прикладі. Це один з найбільших у Києві меблевих магазинів. Почнемо з пуфа. Швейцарський коштував, нагадаємо, приблизно 20 тисяч гривень. Український, дивіться уважно, лише 600. Український виробник. І ще одна важлива деталь, на яку одразу звернув увагу наш експерт. Покриття бажаного Борисполем пуфа на 90% шерсть. 90% тут шерсті. Я не знаю, на що пуфік 90% шерсті, коли потрібно в громадських таких місцях, де більше йде синтетики. Бо синтетика не так витирається, як шерсть. Бо тої шерсті там, може, з півроку не буде, так? Так. А тепер придивимося до диванів. Ось цей дуже схожий на той, що у тендерному списку. Вироблено у місті Дніпро. 4900. Менше 5000. Хорошо. Отже, цей український диван у 4 рази дешевший за швейцарський аналог. І це одна з причин, чому загальна сума закупівлі така велика. Цей список меблів, він тягне на 4 мільйони? Приблизно. Ні, не тягне. А не може він тягнути. Ну, якщо там, може, золоті пружини будуть всередині. А утім, у тендері є ще один цікавий факт. Дивимося ще раз. Назва тендеру – дитячий майданчик. За фактом, тут майже одні меблі. Якщо цей предмет закупівлі визначено некоректно, тут можуть бути і можливості для шахрайства, коли предмет визначається спеціально так, аби тендер не знайшли, або поєднати в одній закупівлі речі, які важко поєднувані просто згідно банальної логіки, і таким чином обмежується коло потенційних учасників. Таким чином вони можуть відсіювати, в принципі, фірми, які мають намір взяти участь у цій закупівлі. Тому що, коли здійснюється моніторинг закупівель, коли фірма моніторить портал Прозоро і хоче прийняти участь у торгах, вона знає, які в неї є специфікації, в яких закупівлях вони хочуть прийняти участь. Коли вони бачать дитячий ігровий майданчик, вони повністю розуміють, що їм це буде не цікаво, тому що вони здійснюють, ну, наприклад, поставку меблів. Хто у цьому зацікавлений і чому все так непрозоро? Відповідь ми сподівалися почути безпосередньо в очільника міжнародного аеропорту Павла Рябікіна. Утім, відповідати на наші запитання він не захотів. Ми б хотіли з вами зустрітися, коментар записати. Уже тиждень тому прес-служба аеропорту відправили запит офіційний, але нам нічого не відповіли. Я знаю, але, к сожалению, я сейчас на больничном, тому мене не буде нічого до середини наступної тижня.
А якщо всередині наступного тижня я з вами зустрічуся? Там вони определять, хто вам дасть коментарі. А якщо ми... А вже за годину після нашої розмови із директором аеропорту ми отримали лист від прес-служби установи. Відповідь на наш офіційний запит. Утім, з усього документа виділимо лише один цікавий абзац. У новій зоні відпочинку планується більше розваг для дітей, які сприятимуть активній, самодіяльній і творчій грі малюків. Тільки от не зрозуміло, активна творчість – це сидіння у кріслі чи на дивані? На цей сумнівний тендер наша команда звернула увагу не випадково. Місяць тому організація «Стоп корупція» ініціювала громадський рух за чесні закупівлі. І юристи з нашого броварського осередку дуже ретельно вивчають усі закупівлі найбільших підприємств Київщини на сайті «Прозоро». І поки що саме у аеропорту «Бориспіль» найбільше спірних тендерів. Три тижні ми моніторили аеропорт «Бориспіль» і виявили таку тенденцію. Перша, от звіт, вони вкладають звіти про укладені договори. Якщо порівнювати відкриті торги і звіти про укладання договорів, то відкритих торгів проведено 248, укладено звітів там 241. Тобто практично 50 на 50. Якщо говорити по сумам, то на 187 мільйонів відкритих торгів проведено, на 50 мільйонів укладено звітів. То третя частина укладається просто поза конкурсом. Ось іще один приклад на мільйони гривень. Тут і йдеться про закупівлю специфічного обладнання – рентгенно-телевізійних ентроскопів. За допомогою цього устаткування служба охорони просвічує все, що є у ваших валізах. Так от одну з фірм не допустили до участі у тендері фактично через одне слово. В пропозиції MedEngineering інформація про різнокольорове зображення органічних та неорганічних матеріалів взагалі не вказана. Замість функції зображення в пропозиції вказано функцію збереження, що своїми характеристиками має зовсім інше змістовне значення. Тобто, фактично, представники аеропорту запевняють нас у тому, що для того, щоб зберегти відеоінформацію, її не необхідно зображувати. Зараз, на конкретному прикладі, ми вам доведемо, що це повна нісенітниця. Ось це відеокамера. Знімаємо кадр. Зберігаємо. Неможливо зберегти відео, якщо ти його не зобразив. Тобто, фактично, це орфографічна помилка. За неї не мають права не допускати до аукціону тендера. MedEngineering вирішив скаржитись у контролюючі органи. А утім, жодного результату поки не отримав. Наша компанія більше 10 років на ринку. Працює з американськими производителями і ні разу не змогла поучаствовать в этом тендере. Все наши попытки каким-то образом хотя бы предложить Борисполю наше оборудование оканчивались полным крахом. Натомість до цього аукціону потрапила компанія, яка не спеціалізується на ентроскопах. Її основний профіль – взагалі нерухомість. Але це не завадило їй виграти інший тендер на постачання в аеропорт Бориспіль самохідного автотранспортеру для багажу. По суті, він отримує опит поставок в аеропорт Бориспіль. Многі заказчики требують там аналогічні договори або опит поставки аналогічного обладнання. Тобто, по суті, отримує цей опит і спокійно участвує у всіх інших торгах. У підсумку ця компанія поступилася на аукціоні спеціалізованій компанії «Арэмпа». Остання з такою конкуренцією мала майже гарантовані шанси на успіх. Baltic Sky, який... В принципе, он не имеет опыта поставки такого оборудования. Они же закупают не кирпичи какие-то, что там отгрузил, да, и все. Это оборудование, которое оно требует постоянного мониторинга. То есть там стоит рентген, который надо обслуживать, который надо раз там хотя бы в полгода проверять. Окрім цього, є ще кілька дивних збігів, які відзначають експерти з тендерних закупівель. Протягом останніх трьох років тендери на ентроскопи оголошували аж 9 разів. А цьогоріч ситуація взагалі фантастична. У замовника вже є два договори з двома різними компаніями, які є постачальниками одного і того самого обладнання, але за різною ціною постачання повинні здійснити в 2018 році, що по першому договору, що по другому договору. Договори підписані з різницею в часі 5 днів, 13 лютого і 19 лютого.
Тобто, але незважаючи на це, вже підписують в лютому договори, і додатково до цього замовник оголошує ще 3 закупівлі. Відзначимо, можливості для дивних закупок у аеропорту дійсно серйозні. Більшість організацій може закуповувати без аукціону на суму до 200 тисяч. Для Борисполя дозволено у 5 разів більше. Купувати можна що завгодно. Так, наприклад, нещодавно були закуплені тепловізори на 900 тисяч гривень. Державні підприємства, вони є більшими, і відповідно і пороги для них є більшими. Це практика, яка є так само і в Євросоюзі. І це далеко не всі порушення, які нам вдалося зафіксувати, адже подробиці деяких тендерів навмисно приховують. Позаяк є кілька прикладів, та текстів договорів на сайті немає. Це точно порушення, тому що кожна закупівля в Прозоро має закінчуватися викладенням власне підписаного договору, і звичайно бажано, що він має бути підписаний електронно цифровим підписом. Тому, звичайно, не викладання договорів в Прозоро це точно є порушення принципів проведення закупівель, і це за це точно має бути відповідальність від Державної аудиторської служби. Чому так відбувається? Це ще одне запитання до керівництва аеропорту Бориспіль. Геостоп корупції сподівається, що керівник установи Павло Рябікін таки знайде час відповісти на ці серйозні запитання. А ми зі свого боку всі знайдені факти порушень передамо до контролюючих органів. Понад 4 мільярди гривень щорічно недоотримує державний бюджет України через схеми мінімізації та контрабанду на митниці. Саме це стало головною темою прес-конференції, яку ініціювала команда «Стоп корупції». Ми сьогодні вирішили розказати вам і звернути увагу общественності на корупцію в ДФС. Потому что на самом деле, ну, сборы налогов это является краеугольный камень основания и успешное существование любого государства. Ще тижня на гарячу лінію StopCore надходять десятки звернень від власників малого бізнесу про незаконні дії податківців. Є навіть факти, коли фіскали відверто вимагають гроші за допомогу в уникненні податкової системи. Мене здивувала ситуація, яка трапилася буквально менше місяця тому, коли подзвонили люди, говорять, приїхало 4 податківці до нас на автомийку і почали якимось чином заявляти, що ми працюємо незаконно. Їм почали показувати документи, в свою чергу податківці нічим не аргументували це. Наразі у складі StopCore 38 підрозділів, і кожен з осередків неодноразово фіксував факти корупції фіскалів та митників по всій країні. Такою болючою проблемою для України є те, що діють центри мінімізації митних платежів. Яким шляхом це діє? Це звичайна тіньова схема, яка дозволяє контролювати зловмисникам підприємства, які знаходяться на території України, використовуючи реквізити закордонних партнерів шляхом подання недостовірних відомостей до зовнішньоекономічних контрактів, там інвойсів і тому подібне. Окрім цього, десятки мільйонів гривень бюджет втрачає через контрабанду піску. Вже третій рік поспіль правозахисники і журналісти StopCore протистоять піщаній мафії. Тільки на Київщині, за підрахунками наших активістів, майже 20 незаконних точок видобутку. Знаєте, скільки в рік вона перевалює піску? Незаконно. На 100 мільйонів гривень. Це просто одна точка, 100 мільйонів гривень. А скільки їх таких? Це ті 100 мільйонів гривень, якщо просто навіть оподаткувати 20%, це вже би місто Київ отримало 20 мільйонів гривень. А їх отримали правоохоронці, ДФСники, просто по своїх кишенях, корупційно. Це правда. Команда StopCore звернулась до міністра фінансів та голови уряду з проханням вдосконалити реформу фіскальної служби. Адже нинішня ситуація тільки спустошує держбюджет України. А ми й надалі будемо слідкувати за розвитком подій та висвітлювати їх у своїх сюжетах. І півтора року з початку розслідування, а журналістам «Стоп корупції» пощастило зустріти поплічницю міністра-втікача Присяжнюка – агрорейдерку Лесю Софієнко. Пані Леся якраз виходила з будівлі Державної фіскальної служби, де була на допиті. Анастасія, журналістка програми «Стоп корупції» на 5-му каналі. Я до вас декілька запитань ще. Пані Леся, скажіть, будь ласка, ви маєте просто приголомшливий вигляд. Скажіть, будь ласка, звідки у вас такі статки? Як ви сплатили такі статки? Скажіть, будь ласка. Ну, є такі в нас інсайдерські інформації, що начебто це від вашого першого чоловіка такі ставки по спадищу. А ще таке, скажіть, будь ласка, є у вас така земелька на Сукарках. Скажіть, будь ласка, вона ж там незаконна у вас привласненість, ціла в 7 соток.
чи попросити її повертати державі? Тому що, ну ви ж самі розумієте, це ж незаконно. А місцеві атошники хочуть там збудувати реабілітаційний центр. Ви взагалі розумієте, наскільки це важливо? Тому що вони ж повертаються. Давайте не зараз. До доки? Вони поранені, понівечені, їм немає де проходити реабілітацію. Скажіть, будь ласка, ви якось будете на це реагувати? Ой, а ще таке питання до вас є. У вас є така, знаєте, компанія у Ліхтенштейні. І нам відомо, що її керівник, він має стосунок до Володимира Путіна. Ви щось про це знаєте? Ви нічого не знаєте, ви не будете відповідати. Так, ви охайно йдіть, не бійтеся. А скажіть, ще таке питання. Є така у нас інформація, що ви... Коли на Кіпрі давали показання, ви там трошечки збрехали. Ви ще знаєте про це? Ви взагалі знаєте, що це стаття? Ні? Машина у вас в житті погана. Не можу, ну все засняли. А звідки гроші на такий автомобіль? Щоб... Звідки гроші на такий автомобіль, пані Софієнко? У вас же ж нічого немає. Зверніть увагу, розкішне авто, на якому пані Леся накивала п'ятами від журналістів, належить екс-регіоналу Володимиру Бандурову, а за сумісництвом бізнес-партнеру Андрія Клюєва. Свого часу пан Бандуров разом з чоловіком нашої героїні Пеховим голосував за диктаторські закони 16 січня. Тим часом донечка Лесі Софієнко Наталія відвідує шикарні столичні бутики. На цих кадрах вона саме заходить до одного з найдорожчих в усій Україні магазинів, де брендові речі навіть зі знижкою коштують тисячі доларів. Але красиво жити не заборониш. Дивіться повну версію розслідування за тиждень. Били, роздягали та тримали насильно. Так активісти, які вже декілька тижнів поспіль блокують територію навкруги ЖК «Варшавський», відреагували на запитання журналіста Антона Клітного, який в рамках сюжету приїхав отримати коментар від головного організатора мітингарів Людмили Король. Я як журналіст приїхав брати коментар у Король Людмили Ількіної, яка проживає на Петропавлівській Борщагівці, оскільки вона є головою ініціативної групи, яка виступає проти законної забудови мікрорайону Варшавського. Коли ми приїхали на місце, спочатку нікого там не було, ми підійшли до забору, оскільки це частний будинок. Ми постукали декілька разів, вже збиралися піти, але за забору вийшли дві незнайомі мені особи, почали нас звинувачувати, що ми порушуємо приватну власність, хоча ми не заходили на територію будинку. Почали називати нас тітушками. Поб'ю їх чой. Поб'ю зараз нахуй. А ви знаєте, що я б'ю? Ти мені нічого не показував. Ти вклала всю покажи свою матері, підеш, матері. Ти вже не матері. Ми збиралися вже йти звідти, вже сідали фактично в машину, коли з будинку вийшла сама Король Людмила Ільківна, покликала нас, також почала нас звинувачити, не зрозуміла в чому. Ми сказали, що ми журналісти та бажаємо отримати в неї коментар. Вона попросила пред'явити журналістські посвідчення, коли моє журналістське посвідчення було в машині. Я збирався піти до машини, але дві особи, одна невідома і Кароль, сама схватили мене, сказали, що я нікуди не піду і мене нікуди не відпустять. Камера садиться, молодой чоловік, у вас камера садиться. Спочатку вони
почали тягати мене зі сторони в сторону, там вдарили мене об забор. Почали рвати на мені футболку. Викликайте свого керівника. Не поможіть нам сюди. Приїжджайте сюди. Хай ми не відпустимо, ми будемо держати. Я написав відповідну заяву до поліції. Приїхала швидка. Ми її викликали, оскільки мене було таке запаморочення, там боліла спина. Коли на місце події під'їжджала швидка, то бабусі її заблокували і та не бажала підпускати до мене. Мене досить. Ну, були тілесні ушкодження, тому, мабуть, вони не хотіли, щоб вони були зафіксовані. Після детального огляду лікарями у Антона встановили струс мозку, гематоми на потиличній частині голови, а також чисельні садини на тілі. В свою чергу Антон написав відповідну заяву до поліції про вчинення кримінального правопорушення, скоєного проти нього, та надав перші пояснення. В понеділок Антона будуть допитувати у справі як потерпілого. Ми вважаємо такі дії, пані Кароль, незаконними, а також протиправними, що в свою чергу порушує як закон України про журналістику, а також норми Кримінального кодексу України. В даному випадку ми хочемо відстояти законні права нашого журналіста. Всі особи, які мають відношення до побиття нашого журналіста, вони, надіюсь, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. А ми, в свою чергу, в межах законодавства будемо здійснювати громадський контроль за цією ситуацією. Ви будете здивовані, але це не сюжет «Стоп корупції». Викрадене відео, змінені акценти та перекручені факти. Це якийсь такий цинізм, абсолютно неприпустимий. Сьогодні ми вам розкажемо, як маніпулюють глядацькою свідомістю та використовують в своїх цілях відео відзняти «Стоп-кором». Та попереджаємо, це розслідування геть не схоже на всі наші інші. Минулого тижня знімальна група «Стопкору» випустила в ефір сюжет, в якому з'ясовувала тотальне винищення преси або банальне небажання платити бойову участь. Іншими словами, «Стопкор» досліджував ситуацію з демонтажем кіосків «Союздруку». Декілька днів по тому на офіційній сторінці «Союздруку» в Фейсбуці з'явився сюжет «Двійник». Але геть з іншими висновками. Так, ми тепер останній раз, щоб не ошибитися. У нього, значить, раз, два, три, чотири, п'ять. У нього раз, два, три, чотири. Ну і хватить. Так, ногами мені доволі. Використавши наш бренд та зйомки «Стопкора», а також кадри з вашою покірною слугою, злодії створили свій шедевр. Говорять, цей є настоящий! Щоправда, після звернення «Стопкору» відео було видалено. Утім, ми встигли його зберегти. Тож давайте розбиратися, де справжнє розслідування, а де фейк. Демонтовуються тільки ті об'єкти, в яких відсутня дозвільна документація. Аби зрозуміти, що ж не так з документацією розповсюджувача, ми влаштували рейд кіосками «Союздруку». Як виявилось, здебільшого на прилавках мафів замість газет та журналів – цигарки. Демонтовуються тільки ті об'єкти, в яких відсутня дозвільна документація. Олексій Бабанський запевняє, частину кіосків здали в оренду. Ну так, навіщо ж вам про рейди, торгівлю цигарками та відсутність кведів? До речі, зверніть увагу, хронометраж вже сунувся. Народні умільці ще до того встигли вирізати незручні для них моменти. Поцілуй, свадьба і бейбі. О, Джонні, я хочу як синематографі. Прошу тебе, зробай монтаж. 20 років роботи в журналістиці, я такого не бачив ніколи, щоб просто взяли, вирізали 30% матеріалу, видали його за, знову ж таки, за наш матеріал, спотворили абсолютно зміст і ще й нам подякували за це. Тобто це якийсь такий цинізм абсолютно неприпустимий. Зверніть увагу на правий кут екрану. Так, так, це наш логотип. Агентство «Союздрук» на своїй офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook розмістив відео під назвою «Правда про знищення преси, стоп корупції». Дане відео порушує авторські права нашого проєкту, а саме містить тотожні відеоматеріали, які були відзняті нашою командою та трансльовані на 5-му каналі. Повну версію розслідування дивіться на сайті «Стоп корупції».